Балончики з фарбою, як зброя проти наркозлочинності. У Хмельницькому долучились до традиційної загальноукраїнської акції «Стоп наркотик». Цього разу у наступ пішли учні 25-го ВПУ. Я вважаю, що ця акція є корисною, тому що подальші покоління вже не зможуть купувати там наркотики, і так ми можемо боротися з наркомафією. Ось такі надписи на будинках, парканах та гаражах – це не просто букви, а посилання, скориставшись яким можна придбати наркотики. Аби не було спокуси, їх постійно замальовують. Спеціально до корисної справи долучають підлітків. Завдяки цьому управлінням протидії наркозлочинності, протидіяти розповсюдженню наркотичних засобів серед молоді та учнів на території міста Хмельницького, зокрема по вулиці Зарічанській, Свободи, де неодноразово відмічалися вказані написи на будівлях та інших приміщеннях. Поліцейські просять у городян також долучатися до боротьби із наркозлочинністю. Певні, протидіяти їй під силу кожному. Спосіб не хитрий, адже його з легкістю опанували і діти. Самі обіцяють також не здаватися і частіше виходити на подібні акції. Така акція планує проводитися і планується надалі проводитись періодично, щоб вказані записи взагалі зникли з приміщень будівель нашого міста. Учні 25-го ВПУ також обіцяють добру справу не кидати, кажуть, намагатимуться залучити якомога більше однолітків. Ми долучаємо до цього молодь, це дуже важливо, це піднімає свідомість підростаючого покоління. Оксана Чушкіна, головні новини Хмельниччини.